30-й міжнародний фестиваль танцю завершився. Цьогоріч у ньому взяли участь понад 40 колективів не лише з України, але й з-за кордону. Детальніше про захід у наступному сюжеті. 30 років тому, коли фестиваль лише запровадили, у ньому брали участь до 10 колективів, а зараз їх вже більше 40. Директорка дійства Леоніла Жоді каже, щороку до них долучаються нові люди. І дуже приємно, що не лише з України, а є й партнери з-за кордону. Найкращі колективи України приїхали і два колективи з Польщі. Дуже приємно, що незважаючи ні на що, фестиваль таки одержав розмах. Багато приїхало колективів, не побоялися, приїхали. І дуже багато було сильних колективів. Журі було дуже-дуже складно вибрати найкращих. Фестиваль різний, але він є завжди цікавий, завжди ми щось нове додаємо, завжди якісь є цікавиночки. Тому кожен фестиваль – це є свято і кожен раз різне. Тереза Маєвська – керівниця танцювального колективу з Польщі. Каже, її учні виконують здебільшого народні танці і дуже задоволені, що взяли участь у фестивалі. На цьому фестивалі ми представили молодіжну групу віком від 12 до 22 років. Але у нас також займаються дітлахи від 4 років. Нам дуже подобається і ми справді задоволені участю у фестивалі. Обов'язково приїдемо ще. Це теж нам ще дуже подобається. Впродовж 3 днів танцівники змагались у 15 номінаціях. Переможців фесту 2020 традиційно нагородили кубками, дипломами та медалями. А кращі колективи отримали головний приз – гран-прі фестивалю.